Вітаю в ефірі актуальне інтерв'ю із вами Марися Томашевська. Наша сьогоднішня гостя летіла до нас на зламаних крилах, сягала зірок під звуки сонати, а позаду неї залишався дим. В ефірі у нас відома на Прикарпатті і за теренами Ірина Шабан, українська співачка. Вітаю, Русю. Привітик, Марися. Знаєш, так незвично брати в тебе інтерв'ю. Знаєш чому? Тому що боюсь щось зайвого не запитати, адже я, звісно, усього не знаю про тебе. Це нормальне явище, коли людина знає про себе більше, ніж будь-хто, але знаю багато. Перше моє таке запитання. Розвій міф нашим глядачам. Як ти живеш? Ти ж одружена, так. Заміжня, в тебе все добре, так. Ні з ким не розлучилася з тебе. Ну, звичайно, з моїм темпом життя всім дуже цікаво, чи я одружена, чи я не одружена. Хочу розповісти нашим глядачам, що так, я вже одружена, скоро вже буде 10 років, в мене двоє прекрасних діток, це Давид і Домініка, люблячий і коханий чоловік Андрій, кого я дуже-дуже люблю. От, і, в принципі, все добре, так як у всіх. Двоє діток. Чим вони займаються? Домінічка, вона співає, а Давидик, він поки що ще маленький, тільки ходить в садочок і вивчає англійську мову. Домінічка, вона і займається моделінгом, і танцює хіп-хоп, і займається так само ще тенісом. Ну, стараюся всебічно розвивати. А як ви познайомилися з твоїм чоловіком? Андрій його звати? Ой. Знаєш чому? Ти не носиш обручку, так? І багато людей гадають, що все. Ну, я хочу розповісти таку дуже цікаву історію, що колись я завжди носила обручку, але ще декілька років назад сталася така ситуація, що я забула вдома обручку і вважала, що я її взяла з собою, одягла. І потім я якось верталася з роботи і не побачила обручки на руці. Я так запанікувала, в мене цілий день просто такі були нерви, і мені там всі почали, це поганий знак, Боже, це жах, що ти загубила. Тим більше, що цю обручку зробили, були на замовлення, бо в мене 14-й розмір пальця, тобто не знайдеш таку обручку, по-любому треба на замовлення. І я тоді настільки спереживалася, настільки для мене це якийсь такий був стрес, що я після того сказала, все, я обручку буду тримати вдома, в класному місці. І так всі знають, що я одружена, в мене двоє дітей, і я думаю, що це не є проблема. А ви постійно з Андрієм живете разом в Франківську? Так. Буває, що, звичайно, я трішки за кордон їжджу виступати, от, і в чоловіка якийсь справи, це нормально, тому, знаєте, я творча людина, слава Богу, що він мене підтримує, розуміє, і кожен займається своєю справою. А немає якихось казусів, не виникає, чи завжди знаходити компроміси в плані твоєї творчої діяльності? Чоловіки, вони ж завжди хочуть, щоб жінка була вдома з дітьми і більше приділяла уваги. Ну, я, звичайно, стараюсь поєднувати і кар'єру, і роботу, і сім'ю. Для мене це дуже важливо. Ну, і взагалі зараз такий час, що жінка цього століття, вона має бути і успішною, і красивою, і гарно виглядати, і займатися спортом, і бути хорошою мамою. Ну, тобто, поєднувати в собі всі якості, всі найкращі якості. Звичайно, це дуже важко, але потрібно йти до цього, потрібно розвиватися, тому що зараз жінка обов'язково і має знати і мови, і гарно готувати. Хоча, по собі можу сказати, я люблю готувати, але не так часто, тому що, готувати взагалі можна, але коли немає на це дуже багато часу, то, звичайно, трішки воно, як-то, не завжди виходить. А хто за дітьми дивиться?
Мені дуже допомагають мої батьки, я їм дуже вдячна, особливо мій батько, ну і мама так само, тому що... Всі ж думають, знаєш, якщо гламурна прикарпатська співачка так, так. їздить на крутій тачці, там, з айфоном ходить, так як воно виглядає, то має бути 7 нянь, 10 прибиральниць. Ні, в мене взагалі, можу сказати, що няня тільки була... З першою дитиною 2 місяці, після цього все. Ми вирішили, що батьки мені будуть допомагати. І тому я дуже завдячую їм, що вони допомагають мені. І це з бабусями, дідусями дітки виховуються. Тому це дуже добре, що є така допомога. Я знаю одну таку штуку, що твій ідеал чоловіка – це артист, відомий репер Серега. Так, мені його дуже творчість. Чому не Тімоті? Я не знаю, тому що якось так склалось, мені дуже його подобалася завжди творчість, особливо рання. А чоловіка підбирала по критеріям, за критеріями Сереги? Ні, насправді ні. Чоловік в мене... Вони дуже відрізняються, бо я знаю. Темне волосся має, і він зовсім не такий. Мені просто дуже подобається творчість. А яка пісня улюблена? Мені подобалась дуже пісня «Ляля». Я пам'ятаю той прикол, коли ти мене затягнула на той концерт. От я вже була 2 рази на його концерті. І, ну, він насправді дуже класний, тому що не прикидається, так як більшість артистів. Розумієш, мені в Тімоті там написав Серега. Я не знаю, чи не прикидається, він зараз в образі поліграфа Шарікова. Ти знаєш, тобі імпонує цей його образ? Якщо чесно, не дуже. Більше мені подобалася ця його рання творчість. Ну, не знаю, можливо, тоді якийсь такий був час, що якось якісь пісні в нього все-таки... На його піснях виросла все ж таки, так? Так, так. Його такі були пісні більш такі душевніші, можна сказати. Зараз він вже так... взагалі, зараз такий час, що більше аудиторія любить слухати такі пісні жартівливі, більше до душі людям. Ну, можливо, звичайно, це зв'язано з ситуацією в Україні, що хочеться більше якось... переключитись, напевно. Ну, я знаю багатьох, кому зараз Славко Вакарчук і був Славко Вакарчук. Так, як так. ти до його творчості? Я колись була на його концерті, і мені дуже подобалась його творчість. Пам'ятаю, колись була в таборі, ми всі виросли так само на творчості Океану Ельзі Святослава Вакарчука. Дуже мені імпонувала його музика. Зараз так само мені подобається. Ну, але хочу сказати, що я взагалі є меломан, мені подобається... В машині. Останні пісні, які ти слухала в машині. Давай, правду. Ні, до речі, правда, це Ірина Білик пісні. У мене є її альбом, я була нещодавно на неї. Що, так і слухала це останній раз Ірину Білик? Так, так. Ірина Білик ще, що в мене. Ще мені подобається... Барбекю? Барбекю дуже класне. Зараз якраз нашого друга продюсера. Так. От, мені подобається як російський, як український, англійський, польський, будь-які класні пісні з класним текстом і з класним змістом. От тобі скажуть з Голлівуду або з української естради, або десь там пострадянських країн, не знаю, там з Грузії, наприклад, артиста якогось би ти обрала для себе в дует. Хто б це був? Взагалі з цілого світу? Так. Боже, я не знаю, в мене така мрія, багато є з ким заспівати. Одна, це бажання, знаєш таке, Бог дав тобі і каже, Іруся, я тебе почув, давай. Зараз такі всі жінки скажуть, Олег Винник. А чому? Може, Олег Чігер? До речі, так. Олег дуже хороший мій друг, і це, я думаю, що це би був дуже класний. Не з'їжджай з тебе. Ну, якщо чесно, я навіть не можу так сказати, щоб я аж так дуже бажала з кимось заспівати в дуеті. Ну, я думаю, боже, я так багато і пісень слухаю, але... Ну, взагалі, моя мрія була це з Серегою в дуеті заспівати. Може, когось моєго мама має?
Ми просто про це з ним ще не розмовляли. Так. Але ми ще не говоримо. Хоча я навіть не знаю, бо на російській мові я не співаю пісень. Він з українською має пісню. Чому? О. Він дуже поважає Україну. Тому Білорус, я думаю, що... Хто не знає, бо зараз думають, тобі подобаються такі російськомовні співаки. Так, він білорус. Ні, ну просто, як сказати, мені дуже багато хто подобається. І багато я з ким хотіла би записати дует. І я би навіть хотіла записати, є такий співак Олександро Сафіно. Або... Так, собаку назвала в честь його пісні «Луна ту». Так, так, от, це дійсно би було круто. Мені так само подобається Меладзе. Ну, це було, звичайно, би класно. Але, ну... А з Потапом? Ну, з Монатіком? Ну, з Монатіком знаєш, класно було. Знаєш, що мене дивує? Що всі вони різні, це дивлячись так, як яку пісню заспівати, так, правда? Так, так. Ну, взагалі, в кожного артиста, як є хіти, так і є твій такі... Твій хіт життя, яка пісня? Ну, звичайно, Марися. Це наша пісня, «Соната». «Соната», ти вважаєш, не «На зламаних крилах»? «На зламаних крилах» так само вона дуже популярна, але якось так склалося, що от навіть коли я нещодавно була на радіо, і мені коли казали, давай подивимося, от в Гуглі напишемо твоє прізвище, ім'я, і подивимося, що там саме найбільше. То саме найбільше «Соната». Якось тобі так. Вона більше припала до душі? Ні, мені «На зламаних крилах» дуже подобається. Мені взагалі всі пісні наші подобаються. На зламаних крилах Ірина Федишин так хотіла купити. Так, так. Я знаю, що вас дуже часто порівнюють. То під кого косить? Так. Ну, люди це запитують. Такі, та це моя сестра. Двоюрідна. Ну, я просто хочу сказати, що дійсно ми трошки з нею схожі, тому що вона зі Львова, а в мене взагалі родина по татовій сім'ї зі Стрия, Львівська область. Я тому, пам'ятаю Стрий. Тому є щось схоже, звичайно. Ну і поп-музика ми так само виконуємо. Мене просто, я вважаю, чому що... не продала пісню? Не знаю, мені дуже подобається. Ти такий класний текст написала, такий душевний. І я не знаю, мені здається, от знаєте, є якось, що художники вони не продають свої картини. Дурні люди. І так само були багато, хто з них міг бути мільйонером. Так, так. І так само мені якось, не знаю, мені так ця пісня дуже подобається, мені би було дуже жаль її продавати, тому що от я нещодавно і в Рівному була, співала цю пісню, і всі в такому захопленні, всі зразу питали, хто написав цю пісню. Я в залі сказала, Марися Томашевська текст. Слова я тільки написала, не треба, так, я так. Не пишу музику, не вмію. Так. На жаль. Хоча, ти це ж була написала, добибач мені. Ще на 8-му місяці вагітності ти вже ось і співала. Так, щось те вийшло. Вийшло, якби трошки. Ні, ну хоча, знаєш, в кожній пісні, ну на кожну пісню є свої слухачі. Остання пісня «Ниточки», яку я зараз презентувала. Добре. Приспів. Добре. Виші. Ні, таким голосом, як я чула в машині. Так, бо я трошки змінила манеру. Ну, давай. Хто цей винуватець зміни манери співу Ірини Шабан? Це є один продюсер. Він сам з Франківська, але вже дуже довгий час живе в Києві. Дмитро Криворотов, який написав музику і аранжування. Слова написав Юрій Шевчук. Угу. Зараз я трішки заспіваю. Вишивала ниточки на сорочечці я, промовляла пошепки ніжно твоє ім'я. На-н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 а-
А потім я дуже люблю танцювати. Я просто хотіла зробити експеримент такий. А це не гламурна пісня, правда? Ну, вона така більш, так, вона відрізняється, вона більше в такому етностилі, аранжування дуже красиве, скрипка, і дуже класно поєднані такі українські мотиви і сучасне аранжування. Це мені дуже сподобалося. От,
Я насправді, мені дуже подобається, як ми з тобою пишемо пісні, але це якось так трапилося, що я думаю, треба трішки щось спробувати щось змінити. Не знаю, тільки нещодавно її презентувала, подивимося, як там Ірусь, буде. А скажи, як ти ставишся, ну що для тебе розуміння сучасного гламуру? Я знаю, що ти, багато артистів зараз його наслідують. Як ти до цього ставишся? Я не можу взагалі там... Ти взагалі от з людьми, от коли починаєш спілкуватися, на що першу чергу звертаєш увагу? Ну, по-чесному так от. Ну, багато скаже, я на душевній якості, так, ну ми ж всі дивимося, правда? Ні, я думаю, що, як і кожна людина, ми якось навіть трішки відчуваємо ту ауру. Коли людина добра, вона добра. Коли людина трошечки до тебе зверхньо відноситься, ти це все відчуваєш. Правильно? Ну, взагалі, по житті я стараюся дуже добре відноситися до людей, бо, як кажуть... Ти не дивишся на те, чи в них є якісь матеріальні статки, ні, для чи мене немає? Ні, для мене це взагалі не важливо. Головне, щоб людина була... хороша, головне, щоб вона була позитивна. Це саме основне. Як доньку будеш виховувати? От для, ну, будеш, ти їй купуєш там дорогі речі, але вчиш водночас, що потрібно бути людяною. Ну як? Ти не... Вона ходить, навчається в католицькій школі. Я безмежно рада, що там, ну, що вона, ну, що вона там вчиться, її там дуже гарно виховують такі, на таких християнських засадах. Я стараюся так само їй вкладати те, що потрібно бути доброю, гарно відноситися до людей. І я думаю, що вона так само дивись, буде. Домініка співає, так? Так. І ти не боїшся, що в майбутньому її будуть порівнювати з тобою, що якщо вона не переведе... Ну, в мене просто таке було от сім'я, чому я не стала там... Я дуже боюсь там пов'язувати якусь свою сферу діяльності з тим, чим пов'язували мої там бабуся, дідусь і так далі. Тому що є острах того, що ти не перевершиш... людину і тебе будуть так, порівнювати. Ще там боюсь двоюрідного брата віддати в спортивно-бальні танці, що будуть порівнювати зі мною і ще в якійсь сфері діяльності. Так, так. Ти не боїшся? Можливо, її в щось інше треба було направити? Ну, що хочу сказати, що насправді зараз, поки вона маленька, я стараюся її трішечки як в таку культурну атмосферу взяти. Вона дуже любить малювати, в неї дуже гарно виходить ліпити, все щось з таким творчістю, з малюванням. Я не впевнена, чи вона буде надалі і співати, чи там танцювати, чи займатися тенісом. Їй оце більше до вподоби, і, звичайно, вона там ходить і на гуртки, малює, ліпить і тому подібне. Можливо, вона стане дизайнером, можливо, вона стане архітектором, я не знаю, але я не буду їй нав'язувати свою думку, тому що, ну, знаєш сама, в кожного є Андрій, свій шлях. Андрій, ким хочеш, щоб вона була? Він, я думаю, що він буде за любого, будь-якого її напрямку, який вона вибере. Головне, щоб вона, ну, як і кожні батьки, вони хочуть, щоб діти були щасливі. Так само і Давид, що він обере, він дуже, в нього дуже гарна пам'ять, він просто вчить всі вірші, всі пісні. Бути ведучим. Зразу все виловлює і гарно і танцює, і співає. Ну, він ще маленький. Я поки що хочу, щоб, ну, вже думаю, з 5 років вже так більше його на гуртки. Хай ще дитина трішки побуде дитинство. До 5 років, а далі вже можна йти, дитина, заробляй гроші собі. Ні, ну, діти взагалі мають розвиватися, тому що от, я займаюся ж вокальною школою, і я просто бачу, як діти, коли вони виступають, коли вони переборюють страх сцени, вони потім підростають, їм набагато легше в житті дається це все. Вони краще спілкуються з людьми. Вони... Які книги ти радиш своїм дітям читати з вокальної школи, наприклад? Які книги? Які книги сама читаєш? Я дуже люблю психологічні книги, мотиваційні книги. Мені дуже сподобалася от книга Річарда Бренсона
«Берись і роби». Якусь цитату пам'ятаєш звідти? Ну, це якраз оця головна цитата. Я можу сказати, що... І що мені сподобалося? Що він казав, що незважаючи ні на що, потрібно завжди йти далі. Робити, робити, робити. І от у мене так само є в житті таке кредо. Ти ж тяжко працюєш, незважаючи на всі ці зовнішні. Ні, ну я можу сказати, я можу сказати одне, що, звичайно, з одного боку воно так все виглядає класно, ой, так все це. Навіть гарно виглядати – це вже велика є праця, це раз. По-друге, як ти за собою доглядаєш? Ну, ходжу трішки в спортзал, звичайно. Я не час можу сказати. Час звідки береш? Я ходжу в 9 ранку в спортзал, коли відвожу дітей в садочок, в школу. Я йду зразу в спортзал на 2 годинки і маю трішки час зранку. Мені всі кажуть, боже, як ти можеш і в 9 ранку, це ти хочеш іти і тому подібне. Але ти ж лягаєш спати вчасно. Ні, я лягаю дуже рано спати, лягаю з дітьми, тому що я прокидаюся в 6:20. І я просто собі не можу дозволити. Я не можу оминути це питання, воно зараз буде не в тему, але більшість глядачів, воно цікаво більшість глядачам. Мені вже теж цікаво. Так, як ви познайомились зі своїм чоловіком? Пригадай себе в молодості, в юності, в ранні. Ти завжди молода, але як ти кажеш? Мене познайомила моя подруга з моїм чоловіком. Якось так ми йшли разом з кінотеатру, і це був її хороший знайомий. І ми якось зустрілися разом, і потім він, мій чоловік, взяв номер телефону в мене, і вже якось так закрутилося. Ти йому співала на весіллі, так? Я йому співала пісню. Олександра Пономарьова. Я ніколи нікому тебе не віддам. Бачите, вона хочу не бачити, вона вже муспіває доволі непогано. Бачити, чути, любити щодня. Така була дуже гарна, душевна пісня. Ну, в цьому році вже буде 10 років. Вже ювілей. Який подарунок замовила? Я чесно, у нас такого як немає, як якісь такі подарунки. І ми якось так, в мене так само немає там, я хочу те, чи я там хочу те. Я, звичайно, дуже люблю просто подорожі. Не люблю якісь такі дуже матеріальні речі. У мене немає такого, що там я якісь прикраси хочу, там якісь сережки, колечка і тому подібне. Там у мене в цьому плані. Я взагалі така людина, що я практично все в творчості. Знаєте, от все, що там десь, все, що десь там чи на концерті, частіше це в Польщі, звичайно, ці концерти. Я завжди приїжджаю і завжди чи якусь нову пісню, чи якесь відео відзняти, чи якусь фотосесію, все туди. Я багато на одяг не трачу. От в мене є подруга, яка має агенцію по оренді суконь. Я завжди до неї приходжу, вона завжди мені допомагає. Та я уявляю, на кожен виступ купувати плаття, це можна, зараз, як Філіп Кіркоров вже зараз, будеш, це шизофренія і так далі. Ні, зараз, я просто вважаю, що купляти якусь сукню бо і 2-3 рази. Бо я знаю, Філіп Кіркоров йому шиють на кожен виступ костюм, дуже важко потім збутися, в нього є свій музей. Не хотіла музей відкрити? Та ні, в мене такого немає, чесно. А якби дав Бог шанс щось змінити в своєму житті, що б ти змінила? Чесно, навіть не можу сказати, чи я би щось вже ж так змінила. Я дуже дякую Богу за своє життя, тому що в мене є 2 прекрасних діток, батьки хороші, чоловік. І я не можу сказати, що я би дуже щось хотіла змінити. Мені там, деколи там кажуть, от ти, можливо, хотіла там десь більше, там якісь кліпи знімати, це все. Я знаю просто, що якби хотіла, то треба було б так, продюсера, зовсім інше життя. Так, це зовсім би інше було життя, тому що у нас, як багато хто не розуміє, що коли популярний артист, воно так все виглядає гарно, але насправді це дорога постійна, це холодні клуби, холодні зали, ми з тобою поїздили. Я можу і зараз сказати, що в мене такого немає, що я там, мене хтось везе на машині, приїжджає шофер там чийсь, і мене везуть. Як ми добираємося? Сідаємо на автобус, їдемо деколи по 8, по 9 годин.
годин. От я розкрила правду в кінці програми. Так, по 8-9 годин ми їдемо на тому автобусі, приїжджаємо, швидко приводимо себе в порядок, виступаємо і далі знову на тому автобусі. З ким з відомих виконавців співали на одній сцені? Це було нещодавно, от на конкурсі «Принцеса України» це були Оля Цибульська, Дзідзьо, Руслана, Діма Коляденко, Роман Скорпіон, хто ще були? Вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, то неважливо, але головне, що так, є рівень, і ти виступаєш. Завдяки тобі я познайомилася з генеральним продюсером. Знаєш, Саша, всі так бояться генерального продюсера, але насправді він дуже прикольний і хороший чоловік. Він дуже хороший. Дуже милий. Так. Всі його жарти не треба всерйоз приймати. Так, Ірусь, теж. Скоро вже от ми маємо завершувати. Я б хотіла наостанок побажати тобі процвітання, залишатися завжди такою молодою. І хочу тобі ще раз дуже подякувати, що дякую ти тобі. Завітала до нас у нашу студію. І наостанок, зазвичай, гості, які сюди приходять, вони говорять якісь побажання. Але я хочу, щоб ти нам заспівала колядку, тому що у нас свята, святкова пора в Франківську. Будь ласка. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус мій ім'я, Марієму мати. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, Авіл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же. Дякую тобі. А я не прощаюся з нашими телеглядачами. Зичу вам гарного настрою. Проведіть ці дні незабутньо. І до наступних ефірів. Па-па! Па-па!